Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Римську Республіку у 2 столітті до нашої ери. Минулого уроку ви дізналися про те, що до середини 3 століття римляни захопили практично всю Італію. Окрім цього, римлян приваблювали володіння Карфагену та галів. І Рим не збирався зупинятися на досягнутому, оскільки прагнув панувати у Західному Середземномор'ї. Карфаген – величне місто, колишня колонія Фінікії, багатів та процвітав завдяки торгівлі. Між містами назрівав конфлікт, який згодом переросте у 3 пунічні війни. Перша пунічна війна – 264-241 роки до нашої ери. Це була війна на морі. Розгорнулась вона через бажання римлян заволодіти Сицилією. Острів на той час був карфагенською колонією. Треба враховувати, що Карфаген мав потужний флот, а Рим – ні. Тож напередодні війни римляни за короткий час посилили свій флот. Крім того, удосконалили кораблі. Почали використовувати містки з гострими гаками. Коли римський корабель наближався впритул до ворожого судна, перекидали місток на його палубу. Противники втрачали можливості маневрувати, а тим часом римські воїни перебігали містком на палубу карфагенського корабля. І розпочинали бій. Реконструкцію такого бою зображено на екрані. І це дало свої результати. Рим переміг. Було укладено мир, згідно з яким Карфаген мав сплатити римлянам 84 тонни срібла, повернути полонених римлян та цілком віддати Сицилію. Друга пунічна війна – 218-201 роки до нашої ери. Карфаген прагнув повернути втрачене і розпочав нову війну. Війська карфагенян очолив талановитий полководець Ганібал. Атакувати римлян напряму на кораблях він не міг, оскільки на морі вартував римський флот. Тож, у 218 році до нашої ери Ганібал повів свої війська через Альпи. Але прохід через гори – це надзвичайне випробування для людей, коней та слонів. Цей маневр забрав практично половину армії Ганібала. Полководець сподівався на підтримку місцевого населення. Проте його план не виправдався. Карфагеняни програли. За умовами нового миру вони мали виплатити втричі більше срібла, ніж після першої війни, втрачали увесь свій флот і бойових слонів та віддавали усі свої колонії. Третя пунічна війна – 149-146 роки до нашої ери. Після поразки Карфагену завдяки торгівлі вдалося відновити сили. Це не влаштовувало римлян, тож вони взяли Карфаген в облогу і зрештою захопили місто. Місто згоріло практично вщент, його зрівняли з землею. Карфаген було знищено, а Рим отримав цілковитий контроль над Західним Середземномор'ям. У 146 році до нашої ери римляни завершили підкорення Греції. Також завоювали Іспанію, Італію, Понтійське царство, Вірменію, Сирію і Палестину. Таким чином, у 2 столітті до нашої ери Рим перетворився на велику середземноморську державу. Але перемоги Риму містили і небезпеку. Криза назрівала всередині самої держави. Селяни, які становили основу армії, не могли повноцінно займатися землеробством, оскільки багато часу проводили на війні. Їхні господарства поступово занепадали. Розорення селян ослаблювало громадянську общину і, відповідно, римську армію. Стає очевидно, що Рим потребує земельної реформи, щоб якось поліпшити життя селян. Проєкти нового земельного закону запропонували брати Гракхи – Тиберій і Гай. У 133 році до нашої ери народні збори обрали старшого з братів Тиберія народним трибуном. І він запропонував вирішення проблеми. Кожна римська сім'я могла користуватися обмеженою кількістю державних земель. Якщо мали більше, то надлишок повертали державі, а держава ділила ці землі з-поміж збіднілих плебеїв. Цей проєкт ухвалили і почали втілювати. Проте великі землевласники виступили проти, бо втрачали власні землі і прибутки. Під час чергових виборів народних трибунів противники земельного закону спровокували сутичку, під час якої вбили Тиберія. Однак Сенат не наважився зупинити дію закону, тож землі почали розподіляти між збіднілими селянами. У 123 році до нашої ери народним трибуном обрали молодшого брата Тиберія – Гая Гракха. Він сприяв виділенню землі для тисяч римських селян.
Наступним його нововведенням став хлібний закон, згідно з яким Рим роздавав незаможнім містянам хліб практично безкоштовно. Проте це не вирішило проблеми бідності, а лише створило нову. Тепер до Рима з'їжджалися всі охочі отримати дармовий хліб. Грак ініціонував багато прогресивних змін, але коли вніс проєкт про наділ італіків громадянськими правами, це посилило його ворогів. Під час протистояння Грак загинув. Реформу щодо розподілу землі зупинили, проте за час її дії близько 80 тисяч громадян отримали земельні наділи. На знак пам'яті про братів римляни спорудили статуї. Отож, у цей період історії Рим прославився як військова держава. Римська республіка істотно збільшила свої землі за рахунок сусідніх країн. Але ми вже з вами знаємо приклади з історії, коли завойовані землі без належної організації розсипались на маленькі держави. Чи спіткає така доля Рим? Невдовзі дізнаємось. А я прощаюсь з вами. До зустрічі!